Молоді політики на старті новообрані депутати молодіжного парламенту обговорили свої подальші дії з розбудови молодіжної політики області. Наразі вони готуються до першої сесії. Для цього із 42 парламентарів обрали робочу групу. До її складу увійшли 12 молодих політиків по одному із кожного навчального закладу міста. На них покладено основну задачу – розробити регламент і підготуватися до першої сесії. Її планують провести в середині грудня. На ній оберуть голову молодіжного парламенту і заступника. Свої ж соціальні проекти молоді політики представлятимуть уже з наступного року. Фіналом наступного року має бути молодіжний обласний форум, який стане також показовим і продемонструє силу всієї молоді Кіровоградщини. І результатом цього форуму має бути створення молодіжної організації Кіровоградської області, яка стане діючою і спрямованою на лобіювання інтересів всієї молоді, залучення певних грантових проєктів і тому подібне. Я вам можу гарантувати про те, що я як суб'єкт законодавчої ініціативи в обласній раді готовий вносити на розгляд обласної ради ті напрацювання, ту вашу роботу, яку ви зробите, для того, щоб обласна рада відповідно приймала дані рішення. Тобто я говорю про те, що ваша робота, ту, яку ви будете проводити, вона може реально втілюватися в життя.